Велика якась частина домінуюча суспільства, яка є нестабільною, вона нависаюча, домінуюча, її більше, і я її бачу так. Маленька частинка – це, напевно, така стійка частина суспільства, яка має свою позицію чітку, визначену і чітко, впевнено стоїть там наверх, але вона є в меншості. Підтримувати суть композиції «Сучасність» допомагають елементи, з яких створена фігура. Це частинки комп'ютерних процесорів. Скільки їх тут, автор навіть не рахував. А вже інша робота цього ж майстра – заручники. Вона складається всього з кількох частинок – повітряних кульок, нитки та металевого кубу. Але має не менш значущий сенс. Завжди стаємо заручниками в чомусь. Тобто, якщо навіть розглядати це як мистецтво, художник хоче кудись полетіти, відірватися від чогось, але тим не менш, як би він не хотів, як би він не старався, він завжди прив'язаний до чогось. А ось ще одна композиція, що відображає змію Уроборос. Плазун, що кусає себе за хвіст, став основним елементом роботи автора зі Львова. Хочу показати людям, що залізо може звучати і так. Це теж залізо. Так? Тобто, якщо поколірувати залізо, пофарбувати, воно зазвучить, як, можливо, виникне якоїсь якісь асоціації. Мій син часто бере телефон, такий кнопочний, і там є така гра Snake, змійка, якщо розкласти. Тут вона себе вкусить. У нас потече кров. Це у нас буде образ такої змії, яка себе гризе за хвіст. Циклічність у житті та роботі розвитку представляє композиція Сергія Тісько. З одного елементу робиться будь-що. Так? Світ створений з одного атома, насправді. Так? Більше того, з одного протона і нейтрона. І потім ми бачимо якісь неймовірні цілі галактики з одного атома. Тут такий самий принцип, один елемент, але ми з нього можемо зробити будь-яку форму. Подібної виставки в Ужгороді ще не було, тож вона, звісно, зацікавила відвідувачів. І для кожного з присутніх з'явився свій фаворит, який щось нагадує. А чому отак? Може, ярка із-за того. Очень яркая вот эта статуя, такая вся выставлена этими маленькими металлическими, да, как спичечками такими, прикольно. Ну, это, в принципе, все. Это мне напоминает тамбур нашего поезда, где вот эти вот, да, перекатывающиеся такие вот ступени. Не ступенечки, а такая, типа, дорога. Не, ну так очень интересно, креативно. Загалом виставка тривала 3 дні. Вона зібрала 11 авторів з Ужгорода, Львова, Івано-Франківська, Києва. Всього тут 16 робіт, що поєднані темою металу, але зовсім різні за значенням.